Виклики воєнного часу та адаптація до нових реалій торкнулися усіх сфер життя, у тому числі й медицини. Так, через шалений наплив у Закарпаття переселенців, навантаження на сферу охорони здоров'я краю зросло. Адже надають послуги не тільки місцевим, а й внутрішньо переміщеним особам. Є у мене сімейний лікар, звертаюся, але, як правило, платні клініки. Ну, я інвалід, то ясно, що звертався. Сімейний лікар, дзвоню їй, йду на прийом. Або вона прийде. Ну, нормально, як то є і електронні рецепти, направлені електронні. Ми переселенці, да. Я обращалась буквально от 3 дні назад возле нашого общежития, де ми живемо, є лікарі без кордонів. Я туди обращалась, поскольку я після дуже важкої операції, от у мене була така операція, що зараз треба серйозно дуже лікування. І мені дуже гарно прийняли мене, мені сподобалось. І я так довольна дуже. Електронне направлення мені давали. Раніше я ще зверталася, тут є НАБАМ, називається лікарня. Там ми теж зверталися і мені давали направлення на кардіологу і ще гастроентерологу. Так. Без проблем. Приїхала 6 апреля, там бомбежки були і пошкоджили жилье, і ну, как бы евакуаційним поїздом. Ну і теж обратилась, мені в обласній лежала, в больниці, доктора супер. Я дякую. Ну, просто, ну, то есть, как бы, ну, там был инфаркт, и контузия была в Харькове. Но вы вот здесь меня вылечили. Ну, здесь тоже я обращалась. Вот мы в общежитии тут живем. Спасибо. Понад 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали медичну допомогу у закарпатських закладах охорони здоров'я за час війни. Такі дані озвучили у обласній військовій адміністрації. І цифра постійно зростає. У перші дні вторгнення здебільшого це були звернення за рецептами. Адже люди тікали, у чому мати народила, без життєво необхідних ліків. Адаптація, та в будь-якому випадку ми адаптуємося до сьогодення. На жодного дня медична галузь Закарпаття не зупиняла або ставала на якусь паузу. Так, був період, коли ми запровадили тимчасове обмеження планових оперативних втручань. Це було пов'язане з низками важливих таких аргументів, фактів, на яких ми змушені були піти. В тому числі, перше, це і в перших днях війни, коли фактично центральні склади з медикаментами, з поставками, з наркозними препаратами, з наркотичними анальгетиками. Дзвінок сімейному лікарю і електронне направлення чи рецепт у тебе за кілька хвилин без візиту. Також електронні лікарняні. Зручно, адже доступ до даних про непрацездатність має і підприємець. Проте електронна система охорони здоров'я, до якої вже звикли і лікарі, і пацієнти, через бойові дії має перебої у роботі. Варто на це зважати. Попри війну, реформування медицини продовжується. Проголосований закон щодо 23-го року реформування, поділ лікарень на кластерні, надкластерні, загальні лікарні. Що це означає? Це ті, що пацієнт в кожній із цих лікарень буде надаватися в залежності від її поділу кількість, тобто профілізація медичної допомоги. Тобто в загальних лікарнях, не, до прикладу, не буде в спеціалізованих, там, в ускладнених, наприклад, рододопомога. Вони мають прийматися відповідних. Там не буде інсультів, не буде інфарктів загальних. Ця допомога буде надаватися в спеціалізованих закладах, в кластерних закладах. А надкластерні заклади – це якби вищий, скажімо так, пілотаж, це є спеціалізовані заклади, да? Кардіологія, нейрохірургія, обласна лікарня. З новацій цього року також відпуск антибіотиків тільки за рецептом. Діяти почне з серпня. Усе, аби люди не займалися самолікуванням та зменшити їх згубний вплив на організм. Виписати рецепт, як паперовий, так і електронний, може будь-який лікар, не обов'язково сімейний. Але для цього пацієнт має бути зареєстрований у системі охорони здоров'я.